У п'ятницю ми возвращались домой, коли страшна заметюль перекрила дорогу. Ми могли здвинутися з міста. І здавалося, що це кінець. Це дійсно страшно. Він сам врятував сотню людей від холодної смерті. Діма, спасибо тебе большое. Якщо б не ти, ми замерзли б. О 20-й. Я вами просто восхищаюсь. Побач, як ми віддячимо. Наш проект дарит вам сюрприз. Герою. Я до сих пор не можу повірити, що це зі мною. У проєкті «Сюрприз-сюрприз».